Ви знаєте, останні кілька днів створюють дивне відчуття, ніби світ знову затамував подих. Чекає. Чекає на рішення, якого насправді ще немає. У Сполучених Штатах завершився черговий раунд переговорів за участю України, США та європейських партнерів. Офіційно домовилися про подальші кроки. Неофіційно запитань стало ще більше, ніж відповідей. Саме про це сьогодні говоримо на каналі Newsroom. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов і я вас вітаю. Друзі, перш ніж продовжити, коротко нагадаю, якщо ви цінуєте такі детальні розбори, будь ласка, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Це реально допомагає нам тримати темп і робити більше таких відео. А тепер по порядку. Отже, що ми маємо за фактами? Українська делегація, яку очолював секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров, завершила серію зустрічей у Сполучених Штатах з американськими та європейськими партнерами. Переговори тривали кілька днів і включали тристоронній формат – Україна, Сполучені Штати та представники Європи. Про підсумки зустрічі було одразу поінформовано президента Зеленського. За словами Умєрова, сторони узгодили подальші дії та домовилися про продовження спільної роботи вже найближчим часом. Формулювання обережні, без гучних заяв, без конкретних дат, без публічних обіцянок. І це насправді дуже показово. До складу української делегації також входили представники військового керівництва, зокрема керівник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов. Це означає, що розмова йшла не лише про політику, а й про безпекові та військові аспекти. Європейські партнери були присутні окремо, що підкреслює, формат переговорів зараз максимально багатошаровий. Кожна сторона має свої інтереси, свої страхи і свої червоні лінії. І на тлі всього цього – війна. Вона нікуди не зникла. Обстріли тривають, фронт залишається гарячим. Жодного перемир'я, навіть на горизонті. Паралельно з цими переговорами з'являється ще одна заява, яка змушує замислитися. Посол США при НАТО Меттью Вітекер відкрито говорить, Україна має бути готовою до того, що війна може тривати і у 2026 році. По суті, він озвучив те, що багато хто і так розумів, але не хотів чути голос. Це не прогноз і насправді не ультиматум. Це холодна оцінка реальності, і якщо подивитися на календар, стає зрозуміло. До кінця цього року буквально лічені дні. А всі ці вирішальні тижні, переломні етапи і фінальні раунди ми чуємо ще з осені. Переговори йдуть, а війна теж. І тут з'являється ще один елемент цієї складної мозаїки. За інформацією міжнародних агентств, російський представник Кирило Дмитрієв прибуває до Сполучених Штатів, зокрема до Майамі. Там заплановані його окремі зустрічі з впливовими фігурами американського політичного істеблішменту. Одночасно до Флориди прямує і Дональд Трамп. Формально без оголошених тристоронніх переговорів. Фактично починається новий етап кулуарних консультацій щодо України. І тут важливо чітко зафіксувати. Жодних прямих контактів між російською та українською делегаціями на цій локації не передбачено. Це принципова позиція. Але сам факт паралельних процесів говорить про одне. Великі гравці активно шукають варіанти, які б дозволили їм зафіксувати вигідну для себе конфігурацію. За словами держсекретаря США Марко Рубіо, компроміс між Києвом і Москвою теоретично можливий уже найближчим часом. Але ключове слово тут – теоретично. Бо компроміс – це не просто припинення вогню. Це відповідь на питання. На яких умовах, для кого і якою ціною. І тут позиція України залишається чіткою. Президент Зеленський неодноразово наголошував, Путін не має наміру зупинятися. Для нього війна проти України – це лише частина ширшого плану. Саме тому тема гарантій безпеки стає центральною. Не декларативних, не паперових, а реальних. Так само важливо залишається тема повоєнної відбудови. І тут Україна насправді говорить прямо. Без участі Європи, без системних рішень і без довгострокових зобов'язань нічого не працюватиме. До речі, напишіть у коментарях, будь ласка, звідки ви дивитеся це відео, з якого міста, населеного пункту чи країни. Нам дуже важливо бачити географію каналу Newsroom. Окремо Зеленський торкнувся, до речі, питання НАТО.
Сьогодні шлях України до Альянсу став складнішим, і це факт. Підтримка з боку США вже не виглядає такою беззаперечною, як раніше. Є внутрішні дискусії, є політичні ризики, є втома від війни. Але це не означає, що двері зачинені назавжди. Це означає, що боротьба переходить у ще складніший етап. Була і реакція президента на корупційні скандали. Ключова теза проста. Україна відрізняється від Росії тим, що тут злочини розслідують, а не приховують. Так, ризики існують. Так, війна загострює проблеми. Але саме відкритість і публічність є принциповою різницею між нами і агресором. Ще один важливий момент – це військово-промислова співпраця. Україна зацікавлена у спільному виробництві дронів і ракет, зокрема з Польщею. Навіть попри непрості моменти у відносинах. І це сигнал. Україна думає не лише про сьогодні, а й про завтра. Про власну оборонну спроможність, про технології, про незалежність від зовнішніх постачань. І, зрештою, ключовий геополітичний висновок. Єдина країна, яка реально здатна змусити Кремль змінити поведінку, це Сполучені Штати. Вплив Європи важливий, але обмежений. І саме тому всі погляди зараз прикуті до Вашингтона. Водночас, Росія не відмовляється від своїх початкових цілей. Путін публічно говорить про готовність до діалогу, але фактично продовжує просувати свою лінію тиску і війни. Це і є головна небезпека будь-яких переговорів, коли слова використовуються як прикриття для затягування часу. Отже, давайте підсумуємо. Переговори тривають, контакти активні, але швидкого миру не видно. Україна готується до довгої гри. Захід вагається. Росія не відступає. І саме в цій точці історії важливо не втратити тверезість і єдність. Друзі, якщо вважаєте цей аналіз важливим, поділіться цим відео, будь ласка, у соціальних мережах. Якщо маєте можливість, підтримайте канал Newsroom фінансово. Це дозволяє нам працювати незалежно і говорити прямо. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бережіть себе і своїх близьких. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще, звичайно, не підписані. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною. 5, 10, 50, 100, 200, 500 тисяч гривень. Повірте, друзі, кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, бережіть своїх рідних і побачимось тут, на Ньюзрумі.